кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє.
заступник міського голови Людмила Ігнатенко. Від імені міського голови Артема Семенихіна, від себе особисто, від усього виконавчого комітету Конотопської міської ради, від усього депутатського корпусу Конотопської міської ради хочу подякувати вам, висловити слова вдячності за те, що ви денно і нужно охороняєте мирний спокій мирних громадян. Я бажаю вам, щоб вашої сміливості, впевненості вистачало вам для того, щоб подолати труднощі, які виникають у вашому житті. Я бажаю вашим родинам, щоб їхні герої завжди поверталися додому. Я дякую вам за те, що ми сьогодні можемо збиратися тут у цьому залі. Я дякую всім тим, хто сьогодні служить у лавах Збройних сил. За вашу віру, за вашу відвагу, за вашу ту важливу місію, яку ви виконуєте задля того, щоб наша держава була цілісна і незалежна. Тож, шановні друзі, я всіх вас вітаю з 30-річчям Збройних сил України. Слава Україні! За високі показники в бойовій підготовці, зразкову військову дисципліну, високий рівень професіоналізму та з нагоди Дня Збройних сил України пам'ятний нагрудний знак 30 років Збройним силам України вручається. Підполковнику Кольченку Олександру Миколайовичу, командиру протитанкового артилерійського дивізіону військової частини А-1376. Підполковнику Хребтову Максиму Валерійовичу, командиру танкового батальйону військової частини А-1376. Капітану Мідзайомову Анатолійовичу, командиру ремонтної роти військової частини А-1376.
захисники! Щиро вітаю вас з 30-ю річницею Збройних сил України. Немає більшої слави, ніж бути захисником своєї рідної землі. У цей день також згадаємо та вшануємо пам'ять тих, хто не повернувся, на жаль, додому. Вони водночас наші герої та й наша біль. Я схиляю голову перед вашими сім'ями. Це дуже мужні, героїчні люди, які мають витримку дочекатися своїх рідних зі Сходу. Тому бажаю всім вам міцного здоров'я та, як завжди, з кожного військового походу повертатися тільки живими. За високі показники в бойовій підготовці, зразкову військову дисципліну, високий рівень професіоналізму та з нагоди Дня Збройних Сил України почесною грамотою міської ради нагороджується. Капітан Береговий Анатолій В'ячеславович, заступник начальника польового кула зв'язку з озброєння військової частини А-1376. Старший солдат Зікра Олена Миколаївна, бухгалтер фінансово-економічної служби військової частини А-1376. Щастя, здоров'я, благополуччя, щоб всі були живі, здорові, щоб закінчилася війна.
спільності та єдності на землі. Схилімо низько наші голови перед тими, хто не повернувся до рідного дому. Шануємо пам'ять героїв хвилиною. Thank you.
народу України. Це не просто слова з присяги. Це героїзм, мужність, непохитність, які нам дарують впевненість і впевненість в завтрашньому дні. Нехай гідність та свобода, шляхетність і милосердя, добро і любов будуть основою нашого життя, будуть найкращим оберегом. Неспокійне, бурхливе життя вирує навколо. Як часто людина відчуває себе незахищеним, самотнім. Життя диктує такий темп, що навіть ніколи зупинитися, прислухатись до себе, до свого серця. Тож нехай цілющим ковтком чистої джерельної води для кожного з нас стане зустріч з прекрасним, з музикою, з поезією, з красою. Бажаємо вам любити життя та одне одного.
діям Української Народної Республіки, Українська повстанська армія, Збройні сили України. Так свого часу називалося українське військо, яке було призване боронити націю. Дякуємо вірним синам і донькам України за те, що повсякчас відстоюєте єдність, суверенітет і незалежність нашої держави.
щоб ніколи вдоби ви не знали. Щоб на все вам вистачало, щоб життя було неначе свято, радості, любові вам багато.